Відчутне похолодання. Від завтра майже на всій території області синоптики прогнозують заморозки. Вівторок, 16 квітня, буде найхолоднішим днем тижня. Вночі та вранці очікується від 0 до мінус 5 градусів. У день 12-17 з позначкою плюс, а у горах максимум до 6. Поступово ставатиме тепліше. Максимальні температури цього тижня 18-19 градусів. Здебільшого у області зберігатиметься суха погода, проте кілька днів таки дощитиме. Завтра к вечеру и в течение 17 числа будет проходить такая малоактивная фронтальная зона через территорию нашей области. Интенсивность дождей или снега и мокрого снега, который будет на высокогорье и в горах, невысокая. Следующая порция осадков ожидается где-то с воскресенья, с 21 числа.